Вітаємо сьогодні всіх матерей і вас у цей чудовий весняний час до української телемережі «Контакт». Я Марта Чурлович. Цього тижня Суспільна служба українців Канади міста Торонто вшанувала працю отця митрофорного Івана Татарина під час елегантного банкету в ресторані «Олд Мілл» за його довгорічну працю на користь розбудови українського громадського життя в Торонті. Сьогодні покажемо чудове представлення, яке діточки садочку «Сонечко» подарували мешканцям українсько-канадського осередку опіки з приводу Дня матері. Сьогодні продовжуємо розмову з доктором Ігорем Щупаком, якого Меморіальний музей єврейської пам'яті і Голокосту в Дніпропетровську вивчає Голодомор і відкидає різні сфабриковані міти про історію України. Сьогодні доктор Щупак роз'яснить важливу роль митрополита Андрея Шептицького в рятуванні євреїв під час Другої світової війни на територіях України. У своїй рубриці Рон Когут покаже, з яким успіхом пройшов концерт «Rock Reforms and Relief» на ціль оборони України. Після перерви – новини з України. Ведучі нової української двомовної радіопередачі «Радіо Контакт» запрошують вас слухати передачу «Радіо Контакт» на хвилях 530 АМ щосуботи і неділі о годині 9 вечора. Цього тижня Суспільна служба українців Канади міста Торонто вшанувала працю отця митрофорного Івана Татарина під час елегантного банкету в ресторані «Олд Мілл» за його довгорічну працю на користь розбудови українського громадського життя в Торонті. Recognizes the achievements of individuals who, with their compassion, vision, and leadership, have committed themselves to the social welfare of others and are making a difference in our community. We have a very worthy recipient with us here tonight, Right Reverend John Tatarin. When the ladies came to see me and whether I would consent to such an award, the first thing I did was refuse. I felt, you know, that there are a lot of other people more worthy to receive it. But you know, you can't argue with women. But you know,
in my mind, this is an award not just for me, it's an award for the community. Those community members who did not refuse me their help, who worked so diligently for the good of the entire community. There are a few things that I was very fortunate to have. One was to be born on an island, Cape Breton Island. Our people, when they came there starting in 1901, they said, "Says Jean Kinet's Shmita, this is the end of the world." We were surrounded by the ocean. The train couldn't go any further. Had to turn around and go back. But with the steel mill, it attracted people from many different countries. We had two Ukrainian churches, Italian church, a Polish church, a Hungarian church, a Lebanese church. And you know, we all lived as one family. And I remember my mother, she was a fantastic cook. She was a social worker also, well before her time, helping the poor people. And the ladies would gather in our house. They all spoke different languages, but they somehow, they all enjoyed each other's company. They got along so well. And that made a great impression on my life. And I had parents who never went to school. Never went to school. They were self-educated, but they valued an education. And I think this is a trait that we, the Mayo Ukrainian mind, we Ukrainians have. Because I remember when I was in Sydney Academy, and you know, I tried to take the easy classes. Principal called me in, and he says, "You're Ukrainian, aren't you?" I said, "Yes." "And you should be with the Jewish students in class A, because Ukrainians and Jews value education." Not bad for Scotsmany. And he's the one that encouraged me to aim higher in education. And I will always be grateful to the 42 priests that taught at St. Francis Xavier University for room and board, practically, and they themselves received their education in Oxford, Cambridge, and different universities in the United States and Canada. They all came back to teach these poor boys so that they would have a chance in life. And of course, I was very fortunate to be able to study in Washington, D.C., because there I learned a lot about politics. And that was important, very important. You never think of these things, you know. When I came to Toronto, people ask, "Well, how did you manage to do what you did?" Well, I took the people that were rejected by the community, the people, the young people that left our churches, the young people that had no place in our communities because the older people were in charge and they didn't want them. Young people are fantastic to work with. They're wonderful people to work with. They will do anything to work as a community. You only have to learn how to accept them. And fortunately, we had a bishop, Bishop Isidore, who, if you ask him, "Can I do this or do that?" always, "Do you blow Slovenia? You've got my blessings, no matter what you wanted to do." And I remember with the, when I worked with the youth, UK Catholic youth,
We had a lot of problems because the old people kept throwing them out of the parishes. They didn't want them because they tamponggiske wanted. They were speaking English, so they didn't want them. And we used to gather once a month from all the parishes. The youth would gather for an English, for evening mass, divine liturgy, and we had communion suppers. And at these communion suppers, we would have entertainment. And I'll never forget, one night, we had a group of young people who formed an orchestra, well, it's sort of a band, and they got on the stage and they're playing this, like, one old woman told me, Rocky Romy. The head of the Women's League, the Park Hill Women's League, was sitting on one side of me. The head of Cook was on the other side, and they were dying because the bishop was there, Bishop Isidore. And the president of Women's League leaned over to me. She says, I'm afraid to look at the bishop. I'm going to intercept this guy because he should be shown at him. And he's banging on himself. So, anyway, I don't want to get into too many things, but it is with young people that we started the parish. Young couples with children. They made time to come and make baranike and borscht and whatnot to sell, to raise money for the church. They made time to come and farm. They farmed the land to raise money. All my office equipment that I had, the first office equipment, was bought by the ladies who sold kvasini, volke, pomidore, God knows what, to, and we had 9 beehives. They were selling honey. You know, in those days we had a answering service. It was a real person on the other end of the line. So I had an answering service. And she would take all the messages for me. So I pick up the message one day. She says, Mrs. So-and-so wants 2 pounds of honey. She wants this one, wants a basket of tomatoes. Put that aside for her. We want 4 dozen of barandikin. And then she says, Father, you mind if I ask you something? I says, what is it? What the heck are you running there? I said, a community. A community. People. People getting together and doing things that they enjoy. People are the ones that build the churches. People are the ones that build the senior homes. People are the ones that build nursing homes. People are the ones that build schools. They're the ones that support it. Without their support, there's nothing. And I'm very, very grateful that God gave me in my lifetime so many good people that they never said no. They did whatever they could to build the community. And so this award is for them. Because without them, I wouldn't be here today. God bless you. Сьогодні покажемо чудове представлення, яке діточки садочку «Сонечко» подарували мешканцям українсько-канадського осередку опіки з приводу Дня матері. Дуже дякуємо. Я в імені дирекції нашої адміністрації, наших дорогих резидентів, мешканців українсько-канадського осередку опіки і працівників. Хочу вам дуже сердечно подякувати, що ви своєю чудовою українською передаєте тут на канадській землі тим дітям, які до вас приходять і які потребують цих ваших слів і вашої любові до рідної мови, культури і традицій. Але, звичайно, без дітей не було би подяка для батьків.
І тут велика заслуга батькам. Так, батьки, дідусі, бабусі, прадідусі, прабабусі, які знаходять час і приводять свої красоти, наші діти, наші квіти. І наші стіни нашого піклувального дому пробудилися на добре в цей гарний великодній час. Сьогодні продовжуємо розмову з доктором Ігорем Щупаком, якого Меморіальний музей єврейської пам'яті і Голокосту в Дніпропетровську вивчає Голодомор і відкидає різні сфабриковані міти про історію України. Сьогодні доктор Щупак роз'яснить важливу роль митрополита Андрея Шептицького в рятуванні євреїв під час Другої світової війни на територіях України. Ми показуємо ту правду, яка була під час 41-го і подальших років, коли люди в величезній кількості свої чекали на німців, визволителів від більшовицького ярма. Чи можна сказати, що вони зрадники? Вибачте, але та влада радянська, яка загубила мільйони людей під час Голодомору, яка репресії організувала з 20-х років, а в 30-х це була вершина, в 37-38-му, яка нищить, вбиває, забирає майно, заганяє в колгоспи. Ту владу можна любити? Ми ж не садомазохісти. І українці не садомазохісти. І тому чекали на німців-визволителів. Але ж пізніше, коли зрозуміли, що німці прийшли не такі, як в 18-му році, а які нищать, вбивають, тоді, я б сказав, як за митрополитом Андреєм Шептицьким, зрозуміли, що то є. Тому що так, Андрій Шептицький разом з парафіянами своїми, з населенням, зустрічали німецькі війська як визволителів від більшовизму, не знаючи, що вони несуть страшний нацистський новий порядок. Але ж коли збагнув він, що відбувається, то він почав рятувати людей. І в своєму відомому листі до Папи Римського він пише, я процитую, якщо дозволите, він пише, нацистський режим виявився ще кривавішим та злочиннішим, ніж більшовицький режим. Це справді диявольський режим. Кінець цитати. Але ж до того треба було підійти.
І в музеї ми розповідаємо, так, була колаборація, але як можна звинувачувати взагалі, як можна звинувачувати всю спільноту, весь народ, чи то українців, чи то росіян, чи то німців, чи то євреїв. І ми показуємо щодо колаборації, скажімо, відомі цифри, це інформація, ну, відкрита була, до речі, російськими істориками, що в 1943 році, коли доля нацистської Німеччини після Сталінграду, вже було ясно, то в складі колаборантських тих підрозділів воювали більше 1 200 000 колишніх громадян Радянського Союзу. 1 200 000. Пане доктор, ви згадували про митрополита Андрея Шептицького. І, може, ви б більше розказали нам, яку роль, чи в який спосіб ви представляєте працю і постать митрополита Шептицького у вашому музеї? Бо ми також розуміємо, що Яд Вашем в Єрусалимі не признає митрополита Андрея Шептицького. І цікаво нам, ніби ваш підхід, чому ви представляєте його, і до певної міри, якщо можна, чому Яд Вашем його не признає? Дивіться, у нас, я казав, в музеї є дуже важлива для нас зала, яка називається «Праведники народів світу». І перше очільне, найбільше місце займає експозиція, яка створена була вперше в Україні, до того, як у Львові це було. Це експозиція, присвячена митрополиту Андрею Шептицькому. Ми за допомогою наших українських друзів у Львові, у Канаді, ми відтворили кабінет, який там був, книжкову шафу. Ми знайшли книжки, які у нього могли бути, і книжки, які у нього були, з автографами самого митрополита, уявіть собі. Це абсолютно унікальна річ. І ця експозиція в залі «Праведники народів світу». Запитаєте, так як же? Яд Вашем не визнав. А ви знаєте, визнали митрополита Шептицького офіційно в комісії Яд Вашем? Чи поки що не визнали? Це проблема Яд Вашем. Але це не є проблема героя і духовного провідника українців митрополита Шептицького, і не є проблема євреїв, які вклоняються йому і шанують як героя. Тому що відомо, коли ще до свого славного подвигу під час війни Шептицький приїздив до єврейських громад, то є у євреїв така традиція, що найвища цінність – то є Тора, Біблія. І виходила громада з рабином, і він ніс перед собою Тору, зустрічаючи митрополита Андрея Шептицького. А Андрей Шептицький звертався до єврейської громади івритом. Він вивчив давню єврейську мову. І запитували навіть його друзі, а що це таке? Чого це ти до них, відносини ж були відповідні, складні між українцями і євреями, звертаєшся єврейською? А він каже, слово Боже треба нести тою мовою, до якого можна звертатися, до цього народу, тим більше до того незвичайного народу. І ви знаєте, що стосується подвигу митрополита Шептицького, то я вважаю своїм особистим обов'язком, і це вважають євреї своїм обов'язком, вшанувати його як великого українця, як великого духовного провідника. Скажімо, в 2005 році ми одну з перших конференцій організували, показуючи всю складність постаті та діяльності Шептицького і разом з тим його подвиг. І в назві тої конференції було таке, що придумав доктор Арон Вайс. Це мій старший товариш, йому далеко за 85, але він активно працює. Це дуже відомий історик. Його рідний брат був спікером Кнесета держави Ізраїль. Він сам, Арон Вайс, був працівником Яд Вашем. Він багато робив досліджень, але доля Арона Вайса цікава, що під час війни його та його родину врятували українці і поляки, і не просто українці, українські націоналістка, жіночка, пані Юля Матчишин, і польська націоналістка, між якими, як ви розумієте, складні відносини були. Так чого я згадую, наскільки цікава людина, і людина, яка заслуговує на повагу, той Арон Вайс. І він придумав ось ту назву тої конференції, програми, за якою ми працюємо. Митрополит Андрей Шептицький, дві крапки, дилеми морального вибору за умов тоталітарних режимів. Мається на увазі гітлерівський режим і сталінський. Ви розумієте, всі ми розумні заднім числом.
Як є така єврейська приказка, щоб я був такий розумний, як моя тьотя завтра. Але ж ми живемо сьогодні. І що сьогодні робити? І те, що справді у Шептицького, митрополита Шептицького, були дилеми морального вибору. Що робити? Що робити з українцями? Що робити з українсько-польською ворожнечею? Як ставитись до знищення євреїв? І він робив моральний вибір, завдяки чому і пішов в історію. Але ж ми в тому музеї говоримо не тільки про митрополита, ми говоримо про Клементія Шептицького, його брата, ми говоримо про інших героїв, ми говоримо про православних, про Сергія Глаголєва, який рятував євреїв від трагедії Бабиного Яру, ми говоримо про пересічних українців і зробили таку велику інсталяцію, яка називається «Під Богом єдиним». Люди, які рятували один одного. І саме життя митрополита Шептицького – це просто, ну, це своєрідна біблія для людей, які хочуть побачити, що робити тут, на землі, коли є дилеми і коли є страшні умови для того життя. І те, що Яд Вашем, комісія, не визнала це, це окреме питання, яке пов'язане з тим, що закидають, мовляв, Андрій Шептицький зустрічав німецькі війська. Ми про це вже говорили. Багато хто зустрічав німецькі війська. А Шиндлер був членом нацистської партії. А тим не менше список Шиндлера існує. І є чимало громадських діячів, істориків, які наполягають на тому, щоб справедливе рішення відбулося. Це Шимон Редліх, відомий ізраїльський історик, це той же Арон Вайс, це моя інституція, я над цим працюю. Але, ви знаєте, історія, вона вища за результати якоїсь комісії, яких історія вже потім виправить. Тому що митрополит Андрій Шептицький – це один з тих моральних орієнтирів і для українців, і для євреїв, і для поляків, і для інших, які перед нами є сьогодні, в складні наші часи. Sponsored by Ukrainian Credit Union, believe it or not, it's Ron Kahoot with Stay Ukrainian, my friends. We're Cossack children of history. We're at, the three of us, that's us, us guys. We're at Golden Lion because something's going on tonight. What's going on? Ron, we have this wonderful weekend for Ukraine. It started with an idea. It's Rocks Relief and Reform. This afternoon we were at Horner, had over 300 people for a political discussion. Was that the reform? That was the reform. Tonight is the rock part. So we have a fabulous lineup of musicians. We have, starting with Yana Bilik, a Ukrainian artist who lives in Canada, who's going to be singing for us. After that, we have the famed Lemon Bucket Orchestra. They're going to be performing for us for about 75 minutes. After that, we have Foma, Serhii Fomenko from Mandri, from Ukraine. He was here last year for a concert. He's no stranger to Toronto, but always a crowd thriller, and he'll be playing for us tonight. Steve.
you're ready to have a long nap now? Not yet. A couple more days. It's been going. It's crazy. It's good. It's crazy. Yeah. That's a nice shirt. We checked before we went on camera. We checked for mustard stains because I know that I often put on my Vesha kind of have a hot dog, you know, because treba tak zrobiti. It's over tomorrow. After the banquet, then we can take a breather. And the banquet is here. The banquet is here on Sunday, the 26th. Tomorrow night is more of a formal banquet. Ти співаєш? No, я не буду співати. Чому ні? Слідуючий раз. Слідуючий. Мене не просили. No. But they're going. Tomorrow night is more. The politicians will be here. We have Bernard Trotti and Ted Opitz. We have Ivan Baker. We then have two keynote speakers from Ukraine. We have Vera Savchenko, the sister of Nadia Savchenko, who's imprisoned in Russia. We have Dmytro Lubinets, who is an MP from Volnovakha, Donetsk Oblast. A fabulous guy. He's in his early 30s, very hardworking. And then we'll have Foma playing a few of his favorite songs during the dinner time. So the Molodizhny Ensemble actually will be performing the Christos Voskres at the beginning. And then at the end, they're coming in with the band, and they have a bit of a surprise for us. They'll be performing with Foma. We also can't forget our master of ceremony, Michael Schur. Absolutely. Now, is he a Canadian-Ukrainian or a Ukrainian-Canadian? Which one does he play? A bit of each. Yeah. So let me get this straight. He plays, his character is a Ukrainian from Canada living in Ukraine. Yes. Okay. I've heard his stuff on YouTube, and it's interesting how he's got the mova down. Yes. You know, we always hear... Thought, well, to українська мова. And it is, but it isn't, you know? Коли приїхав в Україну, там дуже далеко від літературної мови в нашому діаспорянському розумінні. Вони так не говорять, вони слово намагаючі, там кажуть намагаюся, і я то не розумію. This is also his return to his Batyushchina, Toronto. So That's right. He's a Toronto born and but he's actually born and raised and lives in Ukraine, right? Yes. I'm not going to bust the legend. Oh, we got the only question I want to know, is that a real mustache? Yes. That's his real mustache, yes. Is it? Okay. Just want to know whether I should pull on it or not. That's all. Well, guys, great evening. Job well done. If I may, I do have to thank you and Yuri Klufas and the whole team at Contact. You've been wonderful, wonderful media sponsors with us from the get-go. Wonderful coverage and really heartfelt thanks to Contact Television for... Well, you became such a pain in the neck on the phone asking us. We just thought, you know, okay, fine, we'll do it. All the best. Thanks. You're doing a lot for the community and... You should be recognized maybe with some kind of... No, everybody is working together for the same goal. See, there you go. Sponsored by Ukrainian Credit Union. Believe it or not, it's Ron Kahoot with Stay Ukrainian, my friends. We're Cossack children of history. Громадські оголошення, що коли іде, спонсоровані Cardinal Funeral Homes Limited. Новий шлях – кольоровий тижневик із двомовними матеріалами. Христос воскрес, воістину воскрес. В останньому часі нового шляху ми інформуємо, що загальна сума канадської допомоги Україні з січня минулого року вже перевищила 627 мільйонів доларів. Включно з тими майже 49 мільйонами, про які члени канадського уряду об'явили на минулому тижні. Ця нова сума піде на гуманітарну допомогу переміщеним особам, просування демократії та прав людини в Україні, боротьбу з торгівлею людьми, імунізацію від поліоміеліту та інші цілі. Також подаємо репортаж з останніх загальних зборів Української кредитової спілки, на яких члени спілки ухвалили пожертви для потреб України та багатьох українських організацій в Канаді, включно з новим шляхом, за що ми щиро вдячні кредитівці. На честь 85-річчя нового шляху, яке ми відзначаємо цього року, продовжуємо вміщувати перші сторінки наших старих чисел. У попередньому числі ви знайдете першу сторінку першого номеру нашої газети, який вийшов у жовтні 1930 року. А у цьому числі вміщуємо одну з перших сторінок за 1931 рік.
Там багато чого є прочитати, мені самому було цікаво. Залишайтеся з новим шляхом, відвідуйте наш вебсайт і надсилайте нам листи до редакції. Ми завжди будемо раді спілкуванню з вами. Україномовний тижневик «Homen України» інформує українську діаспору понад 50 років. Газета «Ukrainian Weekly» – англійське слово про Україну. Українські вісті – Canada's bi-weekly Ukrainian News. Subscribe today. Call 780-488-3693 for three free trial issues. Інститут краси та здоров'я Formula Life вже 10 років готує висококваліфікованих спеціалістів в області косметології. Програма навчання інституту детально ознайомлює своїх студентів із найновішими досягненнями сучасної косметологічної медицини. Наші класи відкриті для вас кожного місяця. В будь-який час можете приєднатися до наших класів. Виставка художника Андрія Харини проводиться у галерії «Кунф» із 8 травня по 24 травня включно. За інформацією, телефонуйте до галереї «Кунф» на 766-6802. Посвячення землі на будівництво церкви Святого Іллі у Бремптоні відбудеться у неділю 10 травня о 1 годині пополудні на 10193 Heritage Road, Бремптон. Українська танцювальна школа «Барвінок» запрошує вас на свій річний концерт в п'ятницю 15 травня о годині 7 вечора в Living Arts Center у Міссасага. Організація «Луна» запрошує всіх на показ української традиційної ноші і чайок 24 травня о 2 годині пополудні в Українському культурному центрі на 3277 Douglas Street у Вікторія, BC. Українська католицька парохія Святого Михаїла у Кінгстоні запрошує вас на концерт канадської капелі бондуристів в неділю 24 травня о годині 2.30 пополудні в Isabel Butter Center for the Performing Arts при 390 King Street West у Кінгстон. Український танцювальний ансамбль «Одеса» запрошує всіх на весняну забаву «Вишиванка», яка відбудеться 29 травня о 6 годині вечора у залі «Дніпро» на 681 Дніпро Бульвард в Варшаві. Наукове товариство імені Шевченка запрошує на доповідь доктора Віктора Остапчука на тему «Крим-2014. Безодні російської слави» 29 травня о 7.30 годині вечора у галереї «Кумф». Братство колишніх вояків 1-ї дивізії УНА в Станиці Торонто запрошує всіх до участі у соборній зеленосвяточній панахиді, яка буде відслужена в неділю 31 травня о годині 3.30 пополудні перед пам'ятником полеглим воїнам 1-ї української дивізії УНА на цвинтарі Святого Володимира на оселі Київ-Оквіл. Просимо суспільно-громадських організацій прийти із прапорами. Запрошуємо усіх до молитовної участі, щоб належно віддати честь нашим героям. Союз Українського студентства Канади пропонує продаж наклейок «Stop Putin». Щоб замовити партію наклейок, звертайтеся по адресі www.susk.ca/stickers. Громадський комітет відбудови Народного дому у Перемишлі складає щиру подяку всім людям доброї волі за фінансову підтримку української перлини в центрі міста Перемишля. Ремонт першого поверху завершено у 2013 році. Тепер іде перебудова горища. Об'єднання українців за Кирзоння, представник збірки фондів у Канаді, звертається до вихідців з перемиської землі та цілої української діаспори про фінансову підтримку наступного проєкту, яким буде створення канадської кімнати на другому поверсі Народного дому, де заплановано бібліотеку та архів. Пожертви можна скласти в усіх відділах кредитової спілки «Будучність» на банковий рахунок число 66917 «Народний дім Перемиш» та у всіх відділах Української кредитової спілки на банковий рахунок 665364 «Народний дім у Перемишлі». Разом збудували, разом відбудуємо. Український народний дім. Конгрес українців Канади відділ Торонто пошукує організованого та активного студента для роботи на літо на позицію на помічника адміністратора бюро з такими кваліфікаціями. Чудове знання комп'ютера та загально орієнтуватися в адміністративній праці. Кандидат мусить мати добре знання української та англійської мови. Повинні бути у віці щонайменше 18 років та перебувати на цілоденній формі навчання. Надсилайте резюме разом із супроводним листом на адресу uctoronto@bellnet.ca.
От і закінчилася наша сьогоднішня передача. Дякуємо, що ви сьогодні провели цю годину разом з нами. На другий тиждень детальніше про тиждень допомоги Україні і гала-банкет, на якому я мала привілей бути співведучою. Ще раз щирі вітання всім матерям за невпинну працю на домашньому і виховному фронті. До наступного тижня, я ваша ведуча Марта Чурлович. На все добре! Напиши мені листа. Читатиму всю ніч, загорни свої слова в той знайомий запах. Чуєш, мамо, як ви там без мене, мамо, напиши. Чуєш, мамо, залиши усе. Мою силу збережи. Як там квіти за вікном, що садили ми разом. Вечеря за столом, що мене чекає. Чуєш, мамо, як ви там без мене, мамо, напиши. Чуєш, мамо, залиши усе, як було, залиши. Мою силу збережи.